Розділ четвертий: яких форм набирає страждання під час сну? Пробило третю годину ранку, коли, походивши так п'ять годин майже без упину? Він упав на стілець, заснув і побачив сон. Як і більшість снів, цей сон мав спільного з його становищем лише те, що теж був смутний та болісний, але на нього він справив враження. Той кошмар вплинув на нього так, що згодом він власноруч записав його на одному з клаптів паперу. Які лишилися після нього. Ми вважаємо за потрібне дослівно навести його тут. Та хоч який був то сон. А опис цієї ночі був би неповний. Якби ми обминули його. Це журна пригода хворої душі. Ось той запис. На конверті ми знаходимо такий рядок. Сон – що його я бачив цієї ночі, я був у полі велике, похмуре поле, де нема ні травинки. Здавалось, то не був ні день, ні ніч. Я гуляв з братом, братом з часів мого дитинства, з тим братом, про якого мушу зізнатись, я ніколи не думаю, і якого майже не пам'ятаю. Ми розмовляли і зустрічали перехожих. Ми говорили про одну колишню нашу сусідку, яка жила в квартирі, що виходила на вулицю, і завжди працювала при відчиненому вікні. Розмовляючи, ми відчували холод від цього відчиненого вікна. У полі не було жодного дерева. Ми побачили чоловіка. Який проїхав повз нас. Він був зовсім голий, кольору попелу, і сидів верхи на коні землистого кольору. Чоловік не мав волосся. Видно було його череп з венами на ньому. У руці він тримав паличку, гнучку, мов виноградна лозина, і важку, немов залізо. Цей вершник проїхав, не мовивши ні слова до нас. Ходімо лощиною, сказав мій брат. У лощині тій не було ані кущика, ані клаптика моху. Все мало землистий колір навіть небо. Через кілька кроків я перестав діставати відповіді на мої слова. Брат, я помітив. Уже не був зі мною. Я побачив село і зайшов у нього. Мені подумалося, що це мусить бути Романвіль. Чому Роменвіль? Перша вулиця, у яку я вступив, була безлюдна. Я вийшов на другу. На перехресті, спираючись на мур. Стояв якийсь чоловік. Що це за країна? Де я? спитав я. Чоловік не відповів. Побачивши відчинені двері одного будинку, я ввійшов туди. У першій кімнаті не було нікого. Я ввійшов в другу. За дверима цієї кімнати стояв, спираючись на стіну якийсь чоловік. Чий це будинок? Де я? спитав я його. Чоловік не відповів. При будинку був сад. Я вийшов з дому і пішов у сад. В саду не було нікого. За першим деревом стояв, побачив я, якийсь чоловік. Що це за сад? Де я? Звернувся я й до нього. Чоловік не відповів. Я почав блукати по цьому селищу і помітив, що то було місто. Всі вулиці були безлюдні, всі двері відчинені. Жодна жива істота не проходила по вулицях, не ходила в кімнатах, не прогулювалася в садах. Але за кожним виступом у стіні, за кожними дверима, за кожним деревом стояв чоловік і мовчав. Тільки враз не можна було бачити більше, ніж одного. Ці люди, коли я проходив, дивились на мене. Я вийшов з міста і став бродити по полях. Через трохи часу я озирнувся назад і побачив за собою цілу юрбу. Я впізнав усіх чоловіків, яких бачив у місті. У них були чудні голови вони, здавалось, мені не поспішали, але йшли швидше за мене Ідучи, вони не знімали ніякого шуму. За хвилинку юрба наздогнала. І оточила мене. Обличчя в них були землистого кольору. І перший, що я його побачив і запитав, увійшовши до міста, сказав мені, Куди ви йдете? Хіба ви не знаєте, що ви давно вже мертвий? Я відкрив рот відповісти і помітив, що біля мене. Не було нікого. Він прокинувся. Він змерз. Холодний, як буває, вранці вітер повертав на завісах, отчинені і досі віконні рами. Вогонь у камінні погас. Свічка догорала. Було ще зовсім темно. Він устав і підійшов до вікна. На небі, як і перед тим, не було зір. З вікна було видно двір при будинку і вулицю. Сухий, лункий звук на бруку змусив його опустити очі. Внизу він побачив дві червоні зірки, промені від яких якось дивно подовжувались і скорочувались у сутіні. Думка його й досі ще наполовину плавала в тумані сну, і він подумав Ото чудно зір на небі нема, тепер вони на землі. Тим часом думки його проясніли Нові звуки, подібні до перших, остаточно розбудили його. Він придивився і переконався, що ті зорі ліхтарі екіпажа. При світлі від них він спромігся розглянути і форму екіпажа. То було тільбюрі, запряжене маленьким білим коником. Шум, який він чув, було цокання копит по бруку. Що воно за екіпаж? спитав він у себе. Хто приїхав так рано? У цей момент хтось постукав у двері його кімнати. Він здригнувся з голови до ніг і страшним голосом закричав Хто там? Я, пане мер, відповів хтось. Він упізнав голос старої воротарки, своєї служниці. Ну, так у чому справа? Тепер п'ята година ранку, пане мер. Ну, це кабріолет, пане мер. Який кабріолет? Тільбюрі. Яке тільбюрі? Хіба пан мер не замовив тільбюрі? Ні? А кучер каже, що приїхав до пана мера. Який кучер? Кучер пана Скофлера. Пана Скофлера? Почувши це ім'я, він здригнувся так, немов перед ним спалахнула блискавка. А. Вірно. Сказав він пана Скофлера. Якби стара жінка могла бачити його, вона злякалася би. Запала досить довга мовчанка. Він безтямно дивився на полум'я свічки, відривав від гнота гарячий віск і крутив його між пальцями. Стара чекала і нарешті наважилась піднести голос. Що я маю відповісти, пане мер? Скажіть, що я зараз зійду вниз. ПАЛИЧА в колеса. Поштове сполучення між Аррасом і Монтрейлем підтримували тоді ще маленькі поштові карети часів імперії. Ці поштові карети являли собою вкриті всередині рудуватою шкірою двоколісні кабріолети на стоячих ресорах і мали лише два місця Одне для поштаря, друге для пасажира. На колесах були довгі маточини, які бачиш і тепер на дорогах Німеччини, щоб тримати на певній відстані інші екіпажі. Скриня для кореспонденції, величезний довгастий ящик, містилася ззаду кабріолета і становила єдине ціле з ним. Скриня була пофарбована в чорне, а кабріолет. У жовте. Ці екіпажі, зовсім не схожі на теперішні, були якісь незграбні та горбаті, і, коли вони десь на обрії дерлися вгору, то, здавалося, ніби то комахи, що звуться, здається, термітами, волочать за короткою грудкою довгу задню частину тіла. Але ходили вони дуже швидко. Поштова карета, яка виїздила з Араса щоночі о першій годині, після прибуття Паризької пошти, бувала у Монтрейлі ще перед п'ятою годиною ранку. Тієї ночі карета, що спускалась до Монтрейля геденським шляхом, зачепилась, в'їжджаючи в місто на повороті якоїсь вулиці, за маленьке, запряжене білим конем тільбюрі. Яке їхало в протилежному напрямку, і де сиділа одна лиш людина, закутаний у плащ чоловік? Колесо тільбюрі зазнало чималого удару. Поштар закричав, щоб чоловік той зупинився, але подорожній не послухав і крупною риссю їхав далі. Ось людина, яка дуже поспішає, сказав поштар. Людина, яка поспішала, був той, кого ми тільки но бачили у запеклій боротьбі з собою, і хто, безперечно, був гідний жалю. Куди він їхав? Цього він не міг би вам сказати. Чому поспішає? Він не знав. Він їхав на мання. Просто уперед. Куди? Безсумнівно, в Аррас. Але може. І в якесь інше місце він їхав би так само. Іноді він почував це і здригався. Він заглиблювався в цю ніч, немов у якусь безодню. Щось штовхало його вперед, щось притягало його. Про те, що відбувалося в ньому, ніхто не зможе розповісти. Але всі зрозуміють це? Хто? Хоч раз би в своєму житті не вступав у темну печеру невідомого. А втім, він нічого не вирішив, не прийняв жодного рішення, ні на чому не зупинився, нічого не зробив, жодне з вирішень його совісті не було остаточним. Більше ніж будь коли він був у такому ж душевному стані, як і в перші моменти. Чому він їхав до Арраса? Він повторював собі те, що казав уже замовляючи Кабріолет у Скофлера, що, незалежно від наслідків, не пошкодило б бачити все це на власні очі і судити про становище самому, що це буде навіть розважливо, і що треба знати, як ітиме справа. Що, не поглянувши самому, та не зваживши обставин. Не можна приймати жодної ухвали, що здалля все здається перебільшеним проти дійсності, що, коли він побачить того Шан-Мат'є, якогось негідника, його сумління, ймовірно, не протестуватиме, що той іде на каторгу замість нього, що, хоч там і будуть і Жавер, і Браве, і Шанід'є, і Кошпайль, колишні каторжники. Які знали колись його, але вони, напевне, його не опізнають. Де там, що жаверові тепер це й на думку не спаде, що всі передбачення та здогадки зосереджені на тому шанматі, а впертішого від передбачень та здогадок нема нічого, що становище його справді скрутне, але він вийде зі скрути, що, зрештою, хоч яка сумна. Але його доля в руках у нього самого, що він її господар, і він чіплявся за цю думку. На споді душі, коли вже сказати все, він волів би не їхати до Араса, а проте їхав. Обмірковуючи все це, він підбатожував коня, який біг рівною, впевненою риссю. Роблячи по два з половиною льє на годину, у міру того, як кабріолет посувався вперед, він почував, як у ньому щось відступає. На світанку він був у чистому полі. Монтрейль залишився досить далеко позаду. Він дивився як ширшає горизонт він дивився, не бачачи. На холодні контури зимового світанку, що проходили перед його очима. Ранок, як і вечір, має свої власні привиди. Він не бачив їх, але через якесь майже фізичне прозирання ці чорні силуети дерев та горбів навіювали якусь зловісність та похмурість на його збурену душу. Проїздячи повз один з тих будинків, які іноді зустрічаються край дороги, він кожен раз казав собі А там же є люди, що сплять іще. Рись коня, бубонці на збруді, колеса знімали легенький монотонний шум. Ці звуки здаються чарівними, коли настрій у людини веселий і тужливими, коли людина сумна. Був білий день, коли він дістався до Гедена. Він зупинився перед заїздом, щоб дати коневі перепочити і нагодувати його вівсом. Кінь, як сказав Скофлер був тієї дрібної болонської породи, що відзначається великою головою, великим черевом, не досить довгою шиєю, але має широкі груди, широкі крижі, сухі та тонкі ноги. І тверду ходу. Ця порода некрасива, зате міцна та здорова. Чудова тварина пробігла за дві години п'ять льє, а на крижах її не було і краплі поту. Він не злазив стіль бюрі. Конюх, який приносив овес, раптом нахилився і заходився розглядати ліве колесо екіпажа. А ви далеко їдете? спитав він. Що? Відповів занурений у свої думки Матлен. Ви здалека? За п'ять лє звідси. Ага. Чому кажете ага? Конюх нахилився знову, трохи помовчав, дивлячись на колесо. А потім випростався і пояснив. А тому, що колесо, зробивши, можливо, п'ять льє, напевно, не проїде і чверть льє. Мадлен вистрибнув стіль б'юрі. Що кажете ви, мій друже? Кажу, що ви просто дивом якимось проїхали п'ять льє і не впали разом з конем у якусь придорожну канаву. Та гляньте но самі. Колесо дійсно було дуже пошкоджене. Поштова карета, вдаривши його, вибила дві спиці і зовсім розхитала гайку на маточині. Чи є тут каретник, мій друже? спитав він. Звичайно, пане. Зробіть мені послугу привести його сюди. Та він поруч. Гей, бургаяр. Бургаяр, каретник, стояв на порозі свого будинку. Він підійшов оглянути колесо і скривив гримасу, як хірург, що дивиться на зламану ногу. Чи можете ви зараз же полагодити це колесо? Можу, пане. Коли зможу я вирушити? Завтра. Завтра. Тут на цілий день роботи. Ви хіба поспішаєте? Дуже. Я мушу виїхати не пізніше, як за годину. Це неможливо, пане. Я заплачу, скільки схочете. Неможливо. Ну, то за дві години. Ні. Сьогодні неможливо. Треба ж поставити дві нові спиці і маточину. Ви не зможете виїхати до завтра? Моя справа не може дожидати до завтра. А що, коли замість того, щоб лагодити колесо, замінити його новим? Тобто, ви шкаретник. Безсумнівно, пане. Ну, хіба нема у вас колеса, щоб продати його мені? Тоді я міг би вирушити зараз же. Запасного колеса? А вже ж. У мене нема готового колеса для вашого кабріолета. Колеса роблять парами. Підшукати до пари важко. Тоді продайте мені пару коліс. Не всяке колесо підходить до кожної осі, пане. А ви спробуйте. Марна річ, пане. Я можу продати колеса тільки для воза. Ми живемо в глушині. А чи не знайдеться у вас кабріолета на прокат? Каретник з першого ж погляду побачив, що тільбюрі прокатне. Він знизав плечима. Здорово доглядаєте видання вам на прокат екіпажі. Якби знайшлося, то я не віддав би його вам. Ну, то продайте. Нема. Як? Навіть бідки? Я людина, як бачите, не вибаглива. Ми живемо в глушині. У мене є, правда, стара коляска, дана на схов одним буржуа з міста, який ніколи не користається з неї. Чому я не міг би дати вам її напрокат? Тільки буржуа той не повинен бачити вас у ній. А потім це ж коляска, і до неї потрібна пара коней. Я найму двоє поштових коней. А куди ви їдете, пане? В Арас. Ар І хочете прибути туди сьогодні? А вже ж. Найнявши поштових коней. Чому ні? А чи не було б для вас однаково приїхати туди завтра о четвертій ранку? Ні, звичайно. Ось бачите, коли брати поштових коней, то треба вам сказати. Паспорт при вас? При мені. Ну так наймаючи поштових коней, ви раніше, як завтра, до арраса не доїдете. У нас не поштовий тракт. Поштові станції забезпечені погано. Коні тепер у полі. Починається пора оранки, потрібні міцні запряжки. Коней беруть звідусіль. І з пошти так само. На кожній станції ви чекатимете принаймні три або чотири години. І до того ж будете їхати ходою. По дорозі багато косогорів. Тоді я поїду верхи. Розпряжіть кабріолет. Мені ж продадуть сідло десь у вашому краю. Безсумнівно. Тільки ще ходить ваш кінь під сідлом. Правда, ваша. Я й забув, що не ходить. Тоді. Але ж я напевно знайду у вашому містечку коня. Коня, який враз приставив би вас до Араса. Так. Таких коней у наших місцевостях нема. Насамперед ви мусили б купити його, бо вас не знають. Але ні покупного коня, ні найняти ви не знайдете тут ні за 500, ні за 1000 франків. Що ж його робити? Як чесна людина, кажу, найкраще буде, коли я полагоджу вам колесо. А ви відстрочите вашу поїздку до завтра? Завтра буде пізно. Чорт. А поштова карета до Араса. Коли вона проходить? Завтра вночі. Обидві карети бувають тут уночі. І на Арас із Араса. Невже ж вам потрібний цілий день, щоб полагодити колесо? Цілий день, та ще й не короткий. Поставивши двох робітників. Поставивши навіть десять. А коли перев'язати спиці мотузками? Спиці ще можна, а маточину не перев'яжеш. До того ж і обід у поганому стані. А в місті ніхто не дає на прокат екіпажів? Ні. І нема іншого каретника? Ні. Разом відповіли каретник із конюхом, заперечливо хитаючи головою. Пан Мадлен відчув безмежну радість очевидно, в його справу втрутилося проведіння. це воно розламало колесо тільбюрі і затримало його в дорозі. Але він не подався на цей перший виклик він доклав усіх можливих зусиль, щоб продовжувати свою поїздку він сумлінно і дріб'язково вичерпав усі заходи. Він не відступив ні перед порою року, ні перед утомою, ні перед витратами. Дорікати собі він не мав за що. Якщо він не поїде далі, то це вже його не обходитиме це не його провина, совість його тут ні при чому. Це воля проведіння. Він звів дух. Він дихнув вільно і на повні груди вперше. Після візиту жавера, йому здавалось, що залізна рука, яка ось уже двадцять годин стискувала йому серце, пустила його йому здавалось, що тепер Бог на його боці і що він доводить це. Він сказав собі, що зробив усе, що міг, і що тепер йому залишається тільки спокійно повернутися назад. Якби розмова його з каретником відбувалася в кімнаті заїзду, то свідків її не було б, ніхто б її не чув, все на цьому й закінчилося б, і нам не довелося б розповідати про жодну з подій, про які зараз читач довідається. Але розмова відбувалася на вулиці Кожна бесіда на вулиці неминуче збирає гурток. Завжди знайдуться люди, що прагнуть видовищ. Поки він розпитував каретника, коло них зупинилося кілька перехожих. Послухавши кілька хвилин, якийсь хлопець, що на нього ніхто не звертав уваги, відокремився від кубки цікавих і побіг кудись. У той момент, коли наш мандрівник після щойно описаних нами міркувань приймав рішення їхати назад. Хлопець той повернувся. Якась жінка супроводила його. Пане, мовила жінка, мій хлопець сказав мені, що ви хочете найняти кабріолет. Ці звичайні слова, сказані старою жінкою, яку привела дитина, викликали в нього холодний піт. Йому здалось, що залізна рука, яка пустила його, знову з'явилася в мороку позаду. Готова схопити його. Я й справді шукаю кабріолета, добра жінко, відповів він і поспішив додати. Але його тут нема. Ні, є, заперечила жінка. Де це? спитав каретник. У мене, сказала жінка. Він затремтів. Фатальна рука знову схопила його. Під повідкою старої дійсно стояло щось подібне до вербової бітки. У справу втрутилися тепер каретник з конюхом, засмучені тим, що подорожній вислизає з їхніх рук. Це, сказали вони, препогана фура стоїть просто на осях, правда, лавки підвішені на ременях, всередині їх заливає дощем. Колись взялися і Ржею. Проїде вона не набагато далі, ніж тільбюрі. Справжня чортопхайка. Панові не слід було б їхати нею. І так далі. Все це була правда. Але та фура, та чортопхайка, та штука мала два колеса і могла їхати до Араса. Він заплатив, скільки з нього заправили. Залишив каретникові лагодити тільбюрі, щоб узяти його, коли буде їхати назад, наказав запрягти у бідку білого коня, сів на неї і поїхав у розпочату вранці путь. У той момент, коли бідка рушала з місця, він признався собі, що тільки но з певною радістю подумав, що не поїде вже туди. Він трохи розгнівано проаналізував цю радість. І визнав її за безглузду. Чому радіти, повертаючи назад? Адже він їде з доброї волі, ніхто його не силує. І, звичайно, не станеться нічого, чого не хотів би він сам. Виїздячи з Гедена, він почув голос, який кричав йому Стійте, стійте. Він зупинив бідку рвучким рухом. Де були гарячковість і конвульсійність, схожі на надію? То був той хлопець. Це я дістав амбітку, пане, сказав він. Ну, а ви нічого мені не дали? Він, що давав усім із такою охотою, визнав цю претензію за надмірну і майже гидотну. А, це ти негіднику. Відповів він, ти не дістанеш нічого. Він підбатожив коня і поїхав крупною риссю. У гедені він змарнував багато часу і хотів тепер надолужити втрату. Коник був добрий і біг за двох але стояв місяць лютий, падав дощ, шлях був препоганий. А потім це було вже не тільбюрі, а незграбна і дуже важка бідка. Крім того, дорога йшла вгору. Від Гедена до сен поля він їхав щось із чотири години. За чотири години п'ять льє. У сен полі він розпріг коня біля першого, який трапився заїзду, і наказав відвести його до стайні. Додержуючи даної скофлерові обіцянки, він не відходив від ясел, поки кінь їв. Мадлен думав про щось сумне та невиразне. У стайню зайшла дружина власника заїзду. Пан хіба не хоче поснідати? А й правда ваша. відповів він. У мене навіть добрий апетит. Він пішов слідом за жінкою. В якої була свіжа вдоволена фізіономія. Вона провела його до низенької зали, де на столах замість скатертин лежала клейонка. Тільки швидше, попередив він, мені треба їхати далі. Я не маю часу. Огрядна служниця, фламантка, поспішила поставити йому прибор на цю дівчину. Він дивився з почуттям якогось блаженства. Ось чим воно пояснюється? думав він. Я ще не їв. Йому подали сніданок. Він накинувся на хліб, відкусив шматок, потім поклав його на стіл і не доторкнувся до нього більше. За сусіднім столом сидів якийсь візник. Чому в них такий гіркий хліб? Звернувся Мадлен до нього. Візник був німець і не зрозумів. Мадлен повернувся до коня в стайні. Через годину він покинув сен Поль і поїхав до тенг, від якого до Арраса було лише п'ять льє. Що робив він дорогою? Про що думав? Як і вранці він дивився на дерева стріхи, оброблені поля, повз які проїздив, і стежив за тим, як зникають пейзажі, міняючись на кожному повороті шляху. Таке споглядання іноді задовольняє душу і дозволяє майже не думати. Востаннє бачити тисячі речей, що є сумнішого та глибшого. Подорожувати це народжуватись і помирати щохвилини. Може, в найдальших закутках свого розуму він проводив паралель між цими мінливими горизонтами і існуванням людським. Все в житті безперестанно тікає від нас. Темне перемішується з ясним. Після спалаху світла затемнення. Дивишся, поспішаєш, простягаєш руку схопити те, що пробігає. Кожна подія це поворот на дорозі. І раптом бачиш, що ти старий, відчуваєш, наче поштовх, все чорне, відрізняєш тільки темні двері. Похмурий кінь життя, що віз тебе зупиняється. І бачиш. Як хтось туманний і незнайомий, розпрягає його у мороку. Сутеніло, коли діти, що вийшли зі школи, дивились на подорожнього, який в'їздив до Тенка. Правда, дні тієї пори року короткі, У Тенку він не зупинився. Коли він виїздив з села, робітник, що лагодив шосе. Підвів голову і сказав. Оце так втомлений кінь. І дійсно, бідна тварина йшла вже тільки ходою. Ви до Араса їдете? додав робітник. Так. Їдучи, так, ви там рано не будете. Мадлен зупинив коня і спитав. А скільки ще звідси до Араса? Лє, сім буде. Як? А в подорожнику зазначено тільки п'ять із чвертю. А то ви, значить, не знаєте, що дорога ремонтується. За чверть льє, ви побачите, що її перегороджено. Далі їхати не можна. Ото. Зверніть ліворуч на шлях, що їде на Канарсі. Переїдете річку, а в Канблені візьмете праворуч. То дорога з Монсен Елуа до Арраса. Але вже темно, і я заблукаю. Ви не тутешній? Ні. А тут усе польова дорога. Дозволите дати вам пораду, пане. Ваш кінь утомився. Поверніть до Тенка. Там є гарний заїзд. Переночуєте в ньому. А завтра поїдете до Арраса. Я мушу там бути сьогодні ввечері. То інша річ. Тоді все ж таки їдьте до того заїзду і візьміть там коня на поміч. Конюх, що поїде з вами, покаже вам дорогу. Він послухав поради робітника, повернув назад, а через півгодини знову проїздив тим самим місцем, тільки вже доброю риссю і на парі коней. Конюх, який називав себе поштарем, сидів на полудрабку бідки. А втім, він почував, що запізнюється. Стало зовсім темно. Вони звернули на польову дорогу. Бідка падала з вибоїне у вибоїну. Їдь весь час, риссю, дістанеш подвійну нагороду. Від одного з поштовхів зламався орчик. От, пане, орчик зламався, сказав конюх. Я не знаю вже, куди й випрягти мого коня. Їхати цією дорогою вночі дуже погано. Якби ви повернулися заночувати в Тенку, ми завтра рано вранці могли б бути в аррасі. Чи нема в тебе трохи шворки і ножа? спитав він. Є, пане. Він зрізав гілку з дерева і зробив з неї орчик. На це пішло ще двадцять хвилин. Але далі. Вони поїхали галопом. Рівнина лежала у мороку. Клуби низько навислого туману, короткі та чорні, повзли по горбах угору і відривалися від них, мов дим. Серед хмар виднілися білясті просвідки. Сильний вітер з моря знімав шум, немов хтось пересував меблі. Все навколо мало якийсь загрозливий вигляд. Скільки трепету буває в цих могутніх подихах ночі, його пронизував холод, він не їв від учорашнього дня, йому невиразно згадувалось колишнє нічне блукання в околицях діня. Відтоді минуло вже вісім років. А здавалося. Ніби було воно вчора. На далекій дзвіниці пробив годинник. «Котра це година? спитав він у конюха. Сьома, пане, ми будемо в Арасі ар о восьмій. Нам залишилося не більше як льє». В цей момент, вперше за весь час, йому спало на думку таке, і він здивувався, що не подумав про це раніше, що може. Всі зусилля його марні, що він не знає, коли починається процес, що про це в усякому разі слід було довідатись, що смішно їхати так, не знаючи, чи буде з цього якась користь. Потім він мисленно зробив деякі розрахунки, що засідання суду з присяжними розпочинається зазвичай о дев'ятій ранку. Що, власне, ітиметься тільки про встановлення особистості чотири п'ять свідчень і прокуророві з адвокатом говорити багато не доведеться, що він приїде, мабуть, коли все буде скінчено. ПОШТАР БАТОЖИВ Коней. Вони переїхали річку і залишили позаду Мон Елуа. Темрява ставала дедалі глибшою.